Найгучніша ніч у Києві за останній час і наймасовіша атака дронів на столицю за весь час війни. Окупанти влаштували дронову атаку на столицю цієї ночі. Силами протиповітряної оборони у Києві було вражено понад 40 шахедів. За попередньою інформацією постраждало двоє людей. В обох гостра реакція на стрес. Це була наймасовіша атака Києва за останній місяць. Повідомив речник КМВА Михайло Шаманов. У Солом'янському районі внаслідок падіння уламків БПЛА сталося загоряння у приміщенні дитсадка. Про це повідомив мер столиці Кличко. Також у цьому районі сталося загоряння на відкритій місцевості. Також у Солом'янському районі постраждала 11-річна дитина. Гостра реакція на стрес. Медики наразі надають допомогу на місці. Наслідок падіння уламків БПЛА у все тому ж Солом'янському районі у житловому будинку сталося руйнування. На другому поверсі п'ятиповерхівки внаслідок влучання уламків. Дві жінки опинилися заблоковані. У багатоповерхівці в Дніпровському районі невеликий уламок дрону впав на сходову клітину верхнього поверху. Загоряння немає. Потерпілих не виявили. Рятувальники оглядають дах та технічний поверх будинку. Зафіксовано падіння уламків і в Голосіївському районі на зону зелених насаджень без потерпілих. У Печерському районі також на незбудовану територію впали уламки. Попередньо без наслідків. Загалом внаслідок атаки постраждали п'ятеро людей, у тому числі 11-річна дитина, підтвердив мер Кличко. Пані посол США Бріджит Брінг теж не спала цієї ночі. Вона повідомила, що температура знижується, і росіяни посилили атаки іранськими дронами. Вона подякувала захисникам та протиповітряній обороні за відбиття атаки. Після обстрілу у Києві залишилися без світла 77 житлових будинків та 120 установ. Причини з'ясовуються. Тривають роботи із відновлення. Також під час обстрілу на Київщині відключалися повітряні лінії 330 кВт. Попередня причина пошкодження внаслідок обстрілу. Триває обстеження для з'ясування причин.